Цей комбайн вироблявся 22 роки, і їх було випущено понад 100 тисяч штук. Досі на західних сайтах можна знайти оголошення про продаж комбайна. Модель 55 від John Deere, створена у 1946 році, стала батьком сучасних комбайнів, які ми знаємо сьогодні. Давайте спробуємо дізнатися про першу модель самохідного комбайна від зелених. John Deere 55 – модель, яка стала повністю незалежною за функціональністю. До неї існували комбайни, які не могли забезпечити весь цикл збирання врожаю за допомогою однієї машини. А нова модель уже змогла косити, обмолочувати, сепарувати, очищати, складати, вивантажувати і, найголовніше, самостійно пересуватися. І всіма цими процесами керувала одна людина. А чи були John Deere першими? Перша модель самохідного комбайна вийшла з конвеєра та отримала назву 55, яка стала одним з наймасовіших самохідних комбайнів ХХ століття. Цікаво, що зелені олені не були першими у цій сфері. 9 роками раніше співробітник компанії Massey Harris Томас Карол представив світу перший самохідний комбайн. Він отримав назву Massey Harris 21. Відео про цей комбайн можна подивитися за посиланням в описі. Функціональні особливості першого комбайна John Deere. Майданчик комбайнера у перших моделях не мав кабіни та інноваційно розташовувався вгорі та посередині машини. Зерновий бункер і двигун інженери розмістили ззаду, що дало можливість збалансувати агрегат і зробити його роботу тихішою. Оператор займав високе положення, що дозволяло йому повністю контролювати широкий жатковий апарат шириною до 4 метрів та похилий транспортер. Розміщення двигуна ззаду за водієм, а також бункера для зерна близько до передньої осі забезпечували чудову стійкість. Додаткова вага над передньою віссю та поворотні задні колеса підвищували щеплення. Хоча модель 55 могла зібрати всього 2 гектари за годину, це був значний крок до підвищення ефективності жнив. Комбайн міг розвивати швидкість до 20 км на годину. Вивантажний шнек відкидається вручну, і це можна було робити за допомогою тяги з платформи. Але зазвичай комбайн працював постійно з розкладеним шнеком. Окрім базової машини, існували й модифікації. Удосконалена модель 55 R мала більший кліренс для збирання рису. Після вийшла модель 55 RC, де привідні передні колеса були замінені гусеницями. У розробці цієї модифікації взяла участь компанія Caterpillar. А також модель 55 H для крутих схилів та пагорбів. Система самовирівнювання Self-Leveling. Головна відмінність моделі 55 H полягала в унікальній гідравлічній системі шасі. Вона дозволяла корпусу комбайна залишатися строго в горизонтальному положенні, тоді як колеса підлаштовувалися під кут нахилу пагорба. Згодом, як додаткове обладнання, на комбайн були встановлені кабіна та подрібнювач соломи. Принцип роботи. За принципом роботи комбайн оснащувався стандартною барабанною системою обмолоту. Відділ сепарації складався з 3 клавіш соломотряса, очищення решітне з обдувом 5-лопатевого вентилятора. Цікаво, що відбійний бітер встановлювався одразу після шнека жатки внизу похилої камери. На конвеєр похилки зернова маса потрапляла після обробки бітером. З технічних особливостей також можна зазначити, що привід мотовила походить від трансмісії, і швидкість його обертання дорівнює швидкості обертання привідних коліс.
Під час руху дорогами демонтувався ланцюг приводу мотовила. Оберти молотильного барабана регулювалися в межах від 200 до 1200 обертів за допомогою заміни регулюючих зірочок. Увімкнення сепарації здійснювалося електромеханічною муфтою. В інструкції з експлуатації John Deere рекомендують змащувати основні підшипники кожні 4 або 8 мотогодин. Заміна масла в двигуні кожні 120 мотогодин. Технічні характеристики комбайна John Deere 55. Що ж стосується технічних характеристик, John Deere 55 оснащувався 6-циліндровим бензиновим двигуном потужністю 64 кінські сили, який працював на номінальних 2200 обертах за хвилину. Трансмісія механічна з 4 передачами вперед та однією назад. Паливний бак мав місткість близько 95 літрів. Залежно від комплектації використовувалася жатка шириною 3,66 або 4,27 метра. Частота обертання мотовила від 18,5 до 44 обертів за хвилину. Молотильний барабан мав довжину 76 см, діаметр близько 56 см і діапазон швидкості від 196 до 1190 обертів за хвилину. Система сепарації включала 3 клавіші соломотряса. Для очищення використовувався 5-лопатевий вентилятор із частотою обертання від 540 до 680 обертів за хвилину. А зерновий бункер мав місткість приблизно 1586 літрів. Минуло вже 80 років з моменту створення першого самохідного комбайна John Deere. З погляду технічної частини, ця модель збирального обладнання була представлена з класичною барабанною системою обмолоту, яка до сьогодні практично не зазнала жодних змін. Це все той же молотильний барабан, підбарабання, соломотряс, решітний стан тощо. Так, тоді не було кондиціонерів, моніторів навігації, але підкреслюємо, з технічної частини принципово нічого нового не винайшли. Колекціонеру сільськогосподарської техніки Кевіну Босу вдалося роздобути та відновити комбайн із серійним номером 827. Це найстарший комбайн цієї моделі, який зберігся до сьогоднішніх днів. І попри те, що йому 80 років, його вдалося відновити до робочого стану. Він навіть збирає врожі на різних агрошоу та на власній ділянці колекціонера. Ціна на John Deere 55 варіюється від 1000 до 7000 доларів залежно від стану. Відреставровані моделі 40-х років можуть доходити до 40 тисяч. Велика кількість комбайнів продається в робочому стані, що ще раз доводить високу якість техніки John Deere. Завдяки надовгому життєвому циклу без кардинальної зміни індексу моделі, цей комбайн перевершив за тиражем усі машини компанії. Як ви вважаєте, чи зможуть сучасні комбайни з усією їхньою електронікою пропрацювати 80 років, як цей John Deere 55? Напишіть у коментарях. А якщо хочете й далі занурюватися в історію та круту техніку, підписуйтесь на Farm Focused.